Да, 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 да
la modelle, precisione, precisione. Так, дивлюсь. Ну, горить синьо-зелено. Уважаемые коллеги, а вот эти вещи можно освободить в стол для брифинга? Да. Чьи вещи заберите, пожалуйста. Куда? У нас вот там разговор уже. Нет, я понимаю, есть столы. Здесь брифинги проводятся. Поэтому, пожалуйста. Ну, сам заберу. Нет, он исправный. Он исправный, он бутафорский. Куда несет? Я же не помню, что ли, зараз, зараз, Богдане. Покидай. Богдан, ми чуємо, не зв'язку. О, дякую дуже. Я прикручую просто всі дроти зараз, щоб ніхто нічого не висмикнув. Yeah.
вгору, мишку праворуч, скролінг, життя вийшло вверх, а ми там крутили популяція вгору, значить. Бачиш, зверху 100%. Ні, підверху кинь, тепер ліворуч. Ліворуч мишку неси. Стоп. Міняй на 50. На 50 вистався. Забагато 50 вистав. Оригінальний, хай буде 100%, щоб вони бачили, яка якість тягнеться. А аут, щоб було видно. І піднімо його вгору. Скролером вгору. Ні, так, щоб по центру. Зараз у нас останній вже фінішна приймата. Ні, є ще не питання. Так у нас написано цей номер телефону. У нас бумажка є заклеєна. Бумажкою зробляється клавіатура повністю і написано на бумажці цей бутон можна писати. Зараз мікрофоном включимо і ти побачиш, що це буде. Зараз ти на лайв-екшн каналі теж побачиш. Ще скаржиться. Так, я тут повідомляю.
Що нам треба, давай я включу мікрофончик і ти озвучиш. Чекай, гучномовець. Зараз нам передадуть, що саме нам треба із ліцензії. Говори. Обірвався. Зараз. Зараз гучномовець.
якомусь ключу ти просто точно скажеш, як воно називається. Зараз, чекай, чекай. Люди прохання записати ручкою там чи якось то, що нам треба. Зараз. Богдан декілька разів озвуч. Називай. Нам для комп'ютера, який стоїть у прецентрі, потрібен Windows 8 Media Center, ліцензія на ньому. Скажи, чому? Бо у нас вибуває синій екран постійно, ми просто не можемо перемикати, дивитися, щоб не була трансляція постійно. Windows 8 Media Center, ліцензія. В кого є, зв'яжіться з Богданом. Твій можна телефон на email написати спільно.tv. Так, так, напишіть на спільно.tv. Так, а ми вже візьмемо звідти. Спільно.tv вухо@gmail.com. Або зайдіть на сайт спільно.tv, там ви побачите контактні адреси, просто зв'яжіться. Велике прохання дати ліцензію. spilno.tv@gmail.com. От, прохання зв'язатися з нами і дати цю ліцензію, щоб ми могли звідси цілодобово, без глюків, транслювати все, що тут відбувається. Дуже дякую. Ми періодично будемо нагадувати, поки не отримаємо від когось цю ліцензію, або доведеться самим іти купувати. Просто суть в тому, що якщо ми підемо це купувати і купувати, ми втратимо з репортажів від 3 до 4 годин, тому що це треба їхати звідси і пробувати. Якщо ви нам просто прийшлете код активації, ну, ліцензію, по суті, то ми зможемо зробити це віддалено. Дякую. Далі в роботі. Так, все завершено? Або ми тоді завершуємо. Thank you.
там розказав, він би хвастався. А мене не тронуло. Вони не горнуть. Вони були ніхто такі. А чого, що тому що так? Це як я зараз, тому що ти партію людини, ти не ж не розказувався. Що я люблю і не
Так. Цю штуку він казав замалювати зараз. Так, то я кепку тут. Слухай, ти не хочеш цю кепку забрати, а? А, не знаю. Ось ця кепка. У мене тут з кепкою пінерок, я не взяв планшет. Почему? Нічого не бачу. Так, що ми тут робили? Ми тут встановили веб-камеру. От, яка у нас є. Веб-камера. От. Люди можуть брати наш сигнал. Більше того, ми написали про те, що ми не брендуємо цей сигнал, і люди можуть брати, журналісти можуть брати безкоштовно. Тому що нам основне не засвітитися, основне, щоб робота була зроблена. Тому журналісти, будь ласка, користуйтеся цим сигналом. Можливо, ви просто зекономите свій час на якісь інші справи. Журналісти, ще секундочку. Можна підключити свою камеру по FireWire і відповідно вити через свою камеру стрім. Тобто не через вебку, а через вашу професійну камеру. Відповідно, інші люди зможуть взяти цей канал з вашою якістю, а не з якістю вебки, але якщо вам треба в офісі хоч якось мати, а у вас немає свого каналу, можете вийти просто з вебки через наш. Пізніше ми напишемо точний URL, за яким можна взяти стрім. Дякую. Андрій, починається. Прохання не розкручувати скотч, бо все налаштовано для автоматичної трансляції. Слухай, ти мені можеш цю... А ти можеш мені цю кепку якось зняти? Що? Ти можеш це зняти, цей пристрій з кепкою? Зараз. Розкрути, будь ласка, зробити як треба. Просто кепку вдягнеш? Ні, не буду вдягати кепку. Я просто прийду і чи я буду ходити з андроїда. Ні, давай. Ну я до боті зараз біжу за. Ні, я в курсі, мені з кепкою не звичайно ходити, не буду тут ходити. Ні, звісно, жалко. Ні, ми потім знову причепимо. Зараз. Мені треба присобачити її назад. А сюди не присобачиться? А яким чином зробити? Просто в руках тримати. Хорошо. Ну хоч як-небудь якийсь, можна її причепити. Там дуже маленький екранчик. Ось сюди. Ні, не приклеїться, бо дуже маленький екранчик, хіба що скотчем. Скотчем промотаємо. Але зараз вже світло, і світло по суті не треба. Ну, нехай не без світла. Кидай мені зараз світло. По каски тобі можна поставити. Давай я підніму. Ну, а, відкрийте. Тримай. От, щось таке. Ні, так, але чекайте, чи не можна її поставити отак? От. Зараз. Дивіться, воно класно. Ні, мені буде прекрасно видно. Тримай. Так, якщо ти так поставиш. Ой, все, давай. Тобі треба тільки пуск, щоб можна було стартанути. Так. І не заклеїти кнопку гучності. Так. Ну так я поставлю. Затиснене. Заклеєне. Так, мізка дзвонить. Напевно, це Богдан. Зафіксує якось. Так, мені теж треба скотч в кишені. Камера перевернута. Напевно, що. Думаю. Так. Держава перевернута. Ну, була перевернута.
А ну, вибери поки що на секунду. Вибери айфон на секунду. Вибери звідси на секунду айфон. Став. Пускай. Пускай, пускай. Трохи не так, але... Так він не відпаде. Достатньо. Все одно не дасть хочу. Все. Все. Видно? Ну так, слабко. Все, йдемо. Йдемо. Ну все. Указывать. У нас журналісти в касках. Один. Другий. Третій. Все, ми йдемо на інформаційну війну. Так, ми виходимо з прес-центру зараз. А де мій телефон? Це ще Богдану дзвонив. Зараз буде. А, в Жені, сорі. Ворона? Що ви снимаєте? Бригадовці. Треба було якось її в бік примотати, тому що ж картинку я ж нічого не бачу. Ну я ж кажу, ну вже примотав, все. Ходиш трохи, що ніхто не Не, ну реально нічого не видно. Стій. Анк, стій. Нічого не видно. Ти де? Ти на Льва Толстого. Ну, я на Майдані ще. Мене Остав ніяк Богдана не випустить. Сюди? Хоч куди-небудь, давай сюди. Ну, цей. Гучність пішла. Звук забрала. О, сядь, поспи в цьому Макдональдсі. Я зараз приїду. Я вже біля надвору. 10 хвилин, 10-15. Цей відірвиться. Я їм прикручую і все. Я вже майже... Дай, зніми рукавиці і пусти. Давай, держи це. Без рукавиць, давай. Мені якийсь бік треба зробити. Відпусти поки. Давай. На один бік. Не можна якось так поставити? А впереді хочу. Так. Зараз, ну, стоп. Телефон, по-моєму. Саша, все. Пусти, я зроблю зараз. Тому що тобі треба буде розблокувати його. Залишаю скотч, щоб коли падає. Зараз базу буде триматися. Давай. Сиди пальцем далі. Так, ось. Скотч. Галя, я за камерой. За камерой могу до обеда. Тримай. Да, звичайно, я тримаю. Ну, зараз... Ні, мені достать. Я думаю, що до обіду нормально. Хорошо, давай так. Ні, окей, давай до 12. Так, камеру. Вот так, тримай. Так. Давай.
все тримається. Банку. Банка в мене. Давай банку, я прикручу банку сюди. Ну. Вообще будет мобильно. Тримаю так. И зонтик тогда с скотчем приматывали на стремянку. Там держался два дня. Скотч. Мой покойный дедушка на проволочке, мы все на скотче. Цивилизация прогрессирует. Ой, до речи, обещал комплект. Ладно, нет. Так, так, я Богдана забыл свисток и... Мы сфоткаем. Опускаем. Раз. Тепер отак. Тримайте. Раз, два. Ну все, это вообще модернизировано. Так, справляйтесь. Это даже уже... Справляйте. Блин. Я тримаю. Скотч поганий уже старий. Перемерз. В бодрості. Треба Галі буде заказати, замовити скотч. Штук 5 їх. І зелений. Можна революцію без скотча було зробити. Нічого не тримається. Без скотча, мені кажеться... Революція тримається без скотча. Да. О, ти так гарненько просунь. Ось так. Пальці, пальці, пальці. Цю пухнастику руки прибрати. Не прикручувати вже к пальцям вже. Щоб одразу з перчатки надівалася. Ай, баба. Все. Все.
Я своими глазами, своими ушами все увидел, поехал во Львов, пообщался с людьми. Просто лучше просто раз увидеть, чем сто раз услышать. Ну, это прекрасно. Добре, дякую вам. Дякую вам. Ми йдемо далі. Йдемо далі. Я, на жаль, не бачу, що ви коментуєте. Вже хлопці підійдуть, дадуть мені інший телефон. Я зможу читати коментарі. Але тим не менше, я буду робити вам таку екскурсію. У вас буде змога побачити, що тут відбувається. Охорона, дивіться, з двійником вони ноги збирають. Дивіться, гарно поступують ноги, бачите? Не хочу знову. І ми постукаємо теж. Може, та. Як же? Так, ні, не встигли. Ова. Трудового обрію народних депутатів. Та знайдіть народних депутатів. Самі цікаво. Я вже на другому поверсі. Так. Ми в ефірі. А ну давайте подивимося дошку об'яв. Алло. Тобто. Ні, ми в Київраді. Блін, ну ти. Ти не можеш признати йому сам зараз, я все-таки на трансляції. І в мене ще питання, скажи, будь ласка, я тут не бачу, як тут люди коментують. Хотілося. Погано, треба подумати, яким чином зробити так, щоб я бачила, що люди коментують. Подумайте з Богданом зараз, яким чином зробити так, щоб я бачила, що коментують люди. Я хочу знати, що я думаю. Що дати їм. Ні, це завдання номер один. Я хочу чути, як читати, як коментують і що коментують люди. Думайте, у вас є там година, додумайте. Давай. Ставила хлопцям завдання, бо я страшенно хочу знати, мати золотий зв'язок, знати, що ви там коментуєте. Хай працюють. Так, йдемо. Так, що ж у нас тут відбувається? Ну, отак виглядає Київрада середини. Так, по-революційному, я б сказала. Зараз пройдемося, глянемо. Ось люди сплять. Люди сплять, тому що вони потомилися. Там небагато людей спить. Більшість людей вже пішла на вулиці. Та в таких умовах і роблять революцію. Скажіть, будь ласка, допомагає утеплитись? Ви ще не знаєте, а хто вам підказав таку ідею? Ні, взагалі допомагав мені, що ті. У мене так, звичайно. Такі от організовані моменти, оскільки там на ветеранській було багато снігу. Ага, і мокро було цю ніч. Я знаю, у мене теж геть були мокрі мої чоботи. Я вже мусила шукати інші. А взагалі допомагають. Допомагають. Ще сьогодні я перший раз. Ну я знаю, я теж пакетами собі обгорнула ноги. А сьогодні, в принципі, не так мокро і не зимно. Ну, зимно, але не мокро, тому, в принципі, я гадаю, що нам сьогодні буде легше. Як там сьогодні було на Лютеранській? Ви знаєте, два величезних мінуси з нашої сторони – це те, що мало людей, і те, що був відступ. І те, що? І те, що був відступ, коли можна було тримати. А чому був відступ?
запитання. Це стихійними, це народними клітами. А, ви вважаєте, що просто люди почали відступати без команди чи що? Люди були не тренувані. Перше не тренувані, друге мало людей. Був наказ, тоді всі відділи. Чому там було тільки 200 сотні людей? Ну, а в мене ще питання, а там хтось керував цим процесом? Тому що якщо б був командир, то, напевно, б так не... Ну, знову ж таки, не було єдиного командування, це саме командування. Я зрозуміла. Це... Ну, що ми там намагалися відстояти від Сибирків, від набагато більшої, від міліції, це ну, це було, наскільки я розумію, нереально. По-перше, кількість була мала, по-друге, ну, командування не було нормального. Це якась аналогія структура спартанцями на Бошенці. Ну ясно, коли ставлять нереальні завдання, то їх складно досягнути. Ну нічого, хлопці, тримайтеся. Але ні, наш плюс в тому, що ми затримали там наверху на Лютеранській. Я зрозуміла. Ну добро, будемо дивитися далі за подіями. Так, ось вам штаб такий збору теплих речей, подивіться, що у нас тут є. Можна подивитися, що у вас тут є? Дивіться, що у нас шапки? Шапки у вас тут є, дивіться, доки я не приношу такі шапки. Он, власне, дивіться. Кепки, шапки. Зеленька. Зеленька. А рукавички у вас є, скажіть? Принесли. Підійдіть до чоловіка. Рукавички. А рукавички у вас є, покажіть? Раритет. Єдине, що є. Красиві. Ну, у нас рукавички є, тому це залишається повстанцям, демонстрантам. Є, бачите, рукавички і шапки. До речі, я вам хочу сказати, що рукавички і шкарпетки – це найбільш, ну, такі, найбільші речі, це речі, які потребують найбільше. Тому що реально людей дуже мерзнуть руки і ноги. Треба постійно змінювати. Бачите, люди поки там сплять. Так, йдемо дивитися в медичний центр, і я, наскільки розумію. От, ми тут спілкувалися на міжнародну тематику. А зараз тут повстанці такі собі, бачите? Взяти інтерв'ю, що люди хочуть чути сьогоднішніх зборів. А ми зараз позберемо. Бачите, тут партійні знаки висять, щоб знати, ким захоплено. Всюди партійні знаки, подивіться, бачите? Всюди. Отак. Ми підемо подивимося далі, що ж у нас тут відбувається. А зараз ми візьмемо інтерв'ю нашого знайомого. А дозвольте, будь ласка, ми інтерв'ю хочемо взяти. Так я ж не, а що тяло, що якщо... А ми хочемо інтерв'ю цього хлопця взяти. Ви журналісти? Так. Свідчення є? Звичайно. А де на завдання? Угу. Зараз розпитаємо, як розуміємо. Ми можемо до вас. Доброго дня. Добрий день. Руслан Андрійко, керівник охорони КМДА. Скажіть, будь ласка, казали, що сьогодні мало бути захоплення КМДА. Що було вночі, розкажіть? Ну, вночі була провокація влади з метою відтягнути людей з Лютеранської. Було вироблено світло в рубці. В принципі, ми на цю провокацію не зреагували. Було, звичайно, що евакуйовано жінок і дітей, але враховуючи те, що поступали сигнали з Лютеранської, всі люди направлялись туди. Провокація влади полягала в тому, щоб відтягнути людей з Лютеранської, щоб Беркут зміг більш безперешкодно зачистити територію. Відповідно, світло було через півгодини відновлено. Ми зайшли в радіорубку, зламали туди верхній вхід і майже у всьому приміщенні відновили світло, окрім правого крила. От, зараз там чергує наші хлопці, які охороняють рубку від того, щоб знову було вимкнуто світло. Скажіть, будь ласка, ви раніше охороною займалися, ну, в цивільному житті? Так, звичайно. Тобто ви, це ваша професійна робота? Не професійна. Я заступник голови партії з молодіжної роботи Олега Тернебока, з «Свобода». От, але в свій час працював в охороні.
От, і маю певний досвід. Я зрозуміла. Скажіть, будь ласка, ну логічно, що наступним буде. Заступник голови партії з молодіжної роботи. Тому що Беркут діє дуже обережно, враховуючи тиск Заходу через дуже жорстоку зачистку Майдану. А звільнити КМДА можливо буде лише з певними такими жертвами, застосовуючи грубу силу щодо мітингувальників. Тому я впевнений, що поки що така ймовірність вона становить 1 із 100%, але люди налаштовані тут дуже рішуче, які тут знаходяться, і власне ота чаша терпіння українського народу, вона була переповнена, коли відбулася жорстока зачистка Євромайдану. І ми закликаємо все-таки Беркут не лізти сюди в це приміщення, тому що вони отримують таку відсіч, що сутички під адміністрацією президента покажуться їм дитячим садочком, тому закликаємо Беркут сюди не лізти. Добре, я думаю, що вони почули. Гарної вам сьогодні варти. Дякую. Тримайтеся. А скажіть, тут народні депутати десь є, немає? В даний момент я їх не бачу, але вони постійно тут чергують, добре, змінюються депутати. Добро, йдемо. Що страшно? Вчора було. На жаль, нам не щастить другий раз вже побачити народних депутатів. Ми там вчора теж були. Вони теж якось чергували, але ми їх чомусь не побачили. Ну нічого, може вони просто працюють в інших місцях. От. Я думаю, що ми десь їх судом побачимо. Так, а що це у нас тут таке? Це у нас медпункт. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, я дивлюсь, у вас так багато ліків різноманітних. З чим найчастіше люди звертаються? З насморком, з грипом. Ви ще більше про студії захворювання, так? А які у вас, я більше застудую, скажіть, а які у вас тут ліки є, які, яку ви допомогу можете надати? Які потрібні ліки, ми просто викладаємо на сайті, або самі привозять, або ми ж закупуємо. Яких не вистачає, скажіть, ліків? Зараз поки що не можу сказати, не вистачає, тому що... Наче все є. Добре, дякую вам за вашу роботу. Йдемо далі. Так, а що у нас з реманенту є? У нас ще є протигаз, подивіться, який. Бачите? Чого тут в Київраді тільки не зустрінеш? Протигаз є. І такі імпровізовані червоні хрести зробили. А тут просто надають допомогу хлопцеві. Бачите, який лікар. Ну, давайте обійдемо, запитаємо, як тут відбувається все. Ну, треба віддати належне нашим медикам. Вони молодці. Вони допомагають людям. Виходять на допомогу постійно. Давайте запитаємо, подивимося, що це. Ні, я нічого нормально. Окей. Зараз не чую, що тебе давило, що загрузило, і що пекло. Загальні всі там. Це усталі. Доброго дня, я перепрошую, так тихенько вас тут знімаю, але дуже цікаво бачити, як ви надаєте допомогу. Скажіть, будь ласка, а ми спільно бачення, спільно ТВ, ми знімаємо пряму трансляцію, ведемо. Тримається. Вдома будеш, то треба... Завжди. Це я? Також. Бачите? І за спазма цього
А ви думаєте страшно там на мене? Розумієш? Зараз страшно не знаю, що ми вирвали. Просто я. Скажіть, будь ласка, з чим найщастіші люди приходять сюди? Я взагалі пункт позбавлення ліквідації. Ви надаєте консультацію, розказуєте? Спеціальна технологія, яка білі. Ну, різної, білі, різної локалізації. Кого голова, кого нога, кого коліна, кого хребет. Ви даєте ліки, чи ви робите масажі, чи що? Ні, це без ліків, без нічого. Це два напрямки є. Допомоги при болі. Причому ефективність її повна. Ліквідації болі. Це суд жок медицина, судовування жок ступня. Це винахід професора Пака з Кореї, який показав світу, що це ноги, руки і голова. Зрозуміло. І є така технологія, як сенс-фізіологіка. Автором якої вже є в Україні. А ну розкажіть два слова про це напряму. Хочете знати? Ну, звичайно, я думаю, не тільки я, а тут всі хочуть знати. Ну, я перший у світі здогадався поставити знак рівності вертикальність людини. Так. Може, хай перестане. Нормальний мікрофон. Між вертикальністю людини і здоров'ям. І таким чином мною винайдений алгоритм, як відновити в людини вертикальність до планети. Вертикальна здорова може бути вертикальною. А що означає вертикальним? Це значить прямо. Якщо тіло людини, о, дуже гарна ідея, тіло людини створено для добрий день. Створено для того, щоб переносити розум з місця на місці над планетою. У кого 1.50 м, а в кого і 2 м. У нас доктор є біля 2 м. Зрозуміло. Тобто тіло, кожна кропка тіла, кожен ген, кожен нерв, кожна клітина працює тільки для того, і це треба, і це є основна засада науки сенс-фізіології, щоб переносити голову над планетою. Добрий день. Над планетою, тобто. Ну, насправді багато, більше 6 мільйонів вже. Та ну ви що? Справді. То я передаю привіт цим 6 мільйонам, так? І хочу вам, друзі, повідомити, хто болить.
За что? За что нафиг не снимать, когда мы сидим там? Я просто... Просто иду. Ну, понимаю, мы... Вы потрапляете меня... ...не в кадре, я дуже перепрошу. ...забрать, и все. Ну, давайте спробуйте. Спробуйте забрати мене. Ні, ну я просто виконую свою роботу. Виконуйте свою. Я свою. Виконали свою роботу. Не відправляйте його. Ні, я вас взагалі не чіпала. Я навіть не збиралася кадр брати. Ви себе ведете некоректно, хлопці. Навчіться вести себе нормально. Може, я не пристойно увиділа. Давайте я вас свою фотографію подарю, щоб ви на нього любувалися, якщо ви хотіли поснімати. Що, зима? Так. Нас тут глушать. Інтернет. Злітає трансляція. У нас тут глушить інтернет і злітає трансляція. Спільно ТВ. Спільно ТВ. Сніміть, я снімаю, можете? У мене бізнес, бізнес спалили, мамочку били. От на стіночці, можете сфотографувати там, пожалуйста? Спалили, мамочку били? Да, Єнакіо, пожалуйста. Не знаю, Єнакіо. Поговорите, ваше ім'я. Дай вам Бог здоров'я. Пожалуйста, снімите. Это... Будут магазины, Германия будет финансировать для узников, ветеранов войны, сирот, малоимущих. Щербаков 113 спалили, отнимали в тупую бизнес. Дарственно. Януковича банда. Продай, не продаешь, спалили. Покурочили двери. Я ветеран войны, прописан в магазине. Я покинул Енакию, так как жить не могу. Я борец, как и все, приехал отстоять права граждан Украины за Евросоюз. За добробут, за процветание Украины. А также второй магазин в городе Енакию отняли в тупую крутяки, 540 квадратов, магазин «Новинка». Там будет ресторан для узников, для ветеранов, бесплатные в торжественной обстановке обеды, завтраки Коли? И ужины. Коли? Когда канцлер выделит деньги. Коли? Я еду в Германию. Получаю двойное гражданство, вид на жительство. Германия. В бизнес семейный вложила также узник Освенцима, ее номер 16-998. Она мечтала помочь семье, вложила евро за утерю здоровья от нацистов, вложила деньги и мечтала... Что вы работаете тут, я прошу, что я вас перебиваю? Чтобы семья процветала и помогала людям. Чего здесь? Что вы работаете тут так? Я против бандитизма, против рэкета, против беспредела в Украине. Януковича на нары и канары. Добре, почули вас. Єнаківа з народом. Дякуємо. Ви краще сообщите, чому Єнаківа тут мало? Бояться люди. Жить бояться. Є такі думки, бачите? От думка земляка. Не знаю, почує чи не почує, але принаймні вона нас прозвучала. Так, будемо поступово виходити з Київради. Ми вам показали, що тут відбувається. Люди є різні. Вічливі є і не дуже. Як зрештою всюди. Дякую. Дякую.
що, підемо зараз, подивимося, де в нас закінчується пост, де в нас заблокований печаток, і повернемося до Майдану. Так, Єнак, його ми ще не зустрічали. Бачите, коли людей забирають бізнес, їм вже нічого втрачати, вони їдуть сюди на Майдан. Є ще страх, звичайно. Не всі боять, не всі мають рішучості приїхати на Майдан. Я перепрошую за якість зв'язку, але просто в адміністративних будівлях мені сказали, хлопці глушать зв'язок. І тому будемо час від часу перериватися. Перепрошую ще раз. Бачите, життя організовано. Все йде своїм чином. Є й туалети. Холодно, певно, на вулиці. Але в революції, напевно, в революції всі умови добрі. Але чистенько, подивіться. Чисто, файно, знову таки сміття немає. Наголошую на цьому. А будівництво, я так дивлюся, йде. Сум будують. Кажуть, що належить Ахметову. Що йому тут тільки не належить в Україні. Так. Вчора тут теж було гаряче. Тут було дуже багато беркуту. Ну, от під Київрадою. Не під Київрадою, під Сумом. Ми вчора були трансляцію звідси. Зараз спокійно. Провокацій не видно. Я б сказала, навіть охорони небагато. О, ні, ходять вони, хлопці. Зараз ми їх побачимо, що вони там роблять. Є, вони нікуди не ділися. Ми йдемо, подивимося. Нікуди Берко звідси не поїхав, я дивлюся. Кілька автобусів стоять, гріються. Це ж працюють, забруднюють екологію. Зараз запитаємо, що тут відбувається. Охоронців дуже мало, я дивлюся. Хлопці, доброго дня. А ти бо кажу, тут так мало охорони. З нашого боку. Охорона підтягується. Ну ще зараз думаємо, що не дуже потрібно. Бо... Шикує, не так швидко шикуються в ряди і. Ні, але я дивлюсь, дивіться, тут стільки берку, то вони можуть рознести цю барикаду. Каду там за кілька хвилин. Якщо ми просто думаємо, що якщо вони хотіли це зробити, вони це зробили. Ні, я розумію, але тим не менше, вони можуть це зробити дійсно дуже швидко, якщо захочуть. Ну ми слідкуємо за цим. Тут чергують. Ну це у нас спільно ТВ, ми ведемо пряму трансляцію зараз. Хто? Зйомки? Так. Чергують добровольці, які можуть вийти на протест, підійти сюди і стати біля барикади. У нас якась зв'язок є, наприклад, з Майдану. Зможуть сюди оперативно підбігти люди? Так, я тільки що 50-та стаття Конституції України гласить, що злочинні за... Злочинні накази не можна виконувати. Будь ласка, роздайте, нехай вони читають. Це є закон України. А як розрізнити злочинний наказ від злочинного? Я на суд йду. Кореспондента. Дайте їм. Так, вручіть, і так прочитайте і продиктуйте їм, щоб вони знали. Візьміть, будь ласка. Читайте. Вони це знають. Ви на суд. Скажіть, будь ласка, хлопці, отут я дивлюся, такі барикади, такі зовсім щедушні. І вас набагато більше, ви могли розкидати це в кілька секунд. А чому цього не робите? Барикади? Ну так. А поки не заважаєте, то все гаразд. Я зрозуміла, наказу не було, тому і нічого і не зноситься, я правильно розумію? А взагалі які плани? Що тут плануєте, щоб ми були в курсі? Тобто ви просто охороняєте це місце, я правильно розумію?
Ви не штурмуєте. Ну, слава Богу. Наша міліція нас береже. Кажуть, що не буде ніякого штурму. Це радує. Але їх тут чимало зібралося, подивіться, скільки. Хлопці доброзичливо виглядають. Але ж то така справа. Сьогодні виглядають доброзичливо, а завтра штурмують. Хто їх зрозуміє. Ми сьогодні, бачите, двох зустріли людей, хто був 30-го числа під стелою. Які емоції, які вони відчувають. Я хочу сказати, що це було дуже щиро. Людям справді болить, люди справді такого в житті не бачили. Було несподівано, це шокуюче. У нас такого давно не було, в усі часи незалежності, я, наприклад, не пам'ятаю, щоб так били людей. Тут інша справа, питання, для чого це робилося. Я гадаю, що просто...